Щодня селище Володарка виглядає ошатним, порядкованим та гарним. Дійсно, приємно бачити, як рідний куточок наповнюється новими ідеями, що створює затишок та комфорт. І самісінького ранку на вулицях селища активно працюють комунальники. Для них завжди роботи вдосталь, у будь-яку пору року, за будь-якої погоди. Чи в дощ, чи в снігопад, чи спеку, вони завжди приберуть та впорядкують території, щоб селище було чистим. Власне, нещодавно комунальники гарно попрацювали над озелененням Володарки. З ініціативи селищного голови Юрія Слободського та директора комунального підприємства Володарка Валерія Шийка за підтримки депутатського корпусу селищної ради було прийнято рішення про висадження дерев, кущів та троянд у селищі. Посадковий матеріал закуплено за кошти місцевого бюджету селищної ради. Тож навесні забуяє 300 тюльпанів та 100 кущів троянд, які вже висаджено при в'їзді у Володарку на вулиці Зарічна. Тут також планують навесні висадити хризантеми. Тож теплого осіннього дня комунальники працювали над благоустроєм алеї закоханих. Саджанці дерев катальпи поважно зайняли свої місця. Катальпа – гарне дерево, яке приваблює своїм великим листям та надзвичайно ароматним цвітінням. В індіанців майя дерево було овіяне легендами і казками, вважалося деревом щастя. Тож і не дивно, що така краса згодом забуяє і на алеї закоханих. Власне, на алеї було висаджено й понад 40 кущів троянд. Тепер тільки потрібно дочекатися весни, щоб помилуватися цією неймовірною красою. Як відзначив під час розмови селищний голова Юрій Слободський, навесні тут буде висаджено різнобарвну хризантему. Дерева катальпи та кущі троян приваблюватимуть погляд і відвідувачів центрального парку селища. У планах ще додатково висадити дерева та декоративні кущі на території парку. Молоді саджанці також придбано за кошти Володарської селищної ради в Білоцерківському лісгоспі. Користуючись нагодою, я хочу подякувати працівникам комунального підприємства підрозділу благоустрій за їхню роботу, за те, що вони роблять, за цю красоту і за цей порядок, який на сьогоднішній день у Володарці. От за цим стоїть важка праця цих людей. Я їм дуже вдячний і хочу подякувати їм. І надалі впевнений, що Володарка буде з кожним роком все красивішати і красивішати. А володарчан, я хочу попросити цінувати працю цих людей, тому що це дуже важка праця і на це затрачаються кошти, то потрібно цінувати і допомагати, скажімо, там нашому комунальному підприємству, бо тільки разом ми можемо навести лад у нашому будинку, який називається селище Володарка. Ну і хочу побажати, щоб ці всі дерева прийнялися, і рози прийнялися, і ті декоративні кущі, які будемо садити, прийнялися. По весні вони зацвіли, і щоб вони стали прикрасою нашого селища.